Київ він занадто великий для мене. Львів він чарівний, але занадто маленький. Там, може, я туди на пенсію переїду, але там працювати, ну, як би, мало місця. А Харків, от, це мій розмірчик, я тут себе комфортно почуваю. Наступними гостями у нашій студії є сім'я Денищуків, які, власне, популяризують на Прикарпатті такий вид спорту, як таеквондо. Пан Андрій, голова Івано-Франківського обласного осередку Всеукраїнської асоціації спортсменів таеквондо. Та його батько Сергій, голова міського осередку з таеквондо. А також Софія, вихованець, я так розумію, ваша, тому зараз будемо трішки про, в першу чергу про Софійку говорити. Розповідайте. Мене звати Софія, мені 16 років, навчаюся я в коледжі фізичного виховання, спеціалізація в мене бокс. Почала займатися таеквондо 5 років тому. Мені це дуже сподобалося, це стало моє хобі, на яке я ходила з насолодою. Також велику участь відіграв тренер, який досить уважно до кожного мав свій підхід. І зараз я дотепер займаюся. Чим уже можеш пишатися? Які є досягнення? Ну, виступаю в всіх змаганнях. Маю червону полоску, синій пояс, червона полоска з таеквондо. Також скоро буде атестація, я буду здавати на червоний пояс. Софія представилася, ми вже всі зрозуміли її досягнення, тим, що вона вже 5 років займається таеквондо. Ну, а тепер будемо говорити, власне, з паном Андрієм та паном Сергієм про підсумки. Підсумки 2021 року в плані спорту, в плані їхніх досягнень таеквондо. Але треба перше, мабуть, розділити місто-область. Місто-область. Хто давайте буде першим? Я би з міста розпочинала, якщо так можна. З міста. Ну, добре, давайте з міста. Ну, розпочали ми цей рік з турнірів, вдало в березні місяці ми почали проводити турніри, тому що 20-й рік карантини було, як таких змагань не було, тільки були там онлайн всякі турніри різні. Ну і поступово там весняні турніри, літні турніри ми проводили, міський табір, міжнародний турнір, тобто потихеньку спорт відживає і відживають ці люди. Про досягнення ваших спортсменів, чим можете таким найбільшим похвалитися? Ви знаєте, ну, спортсменів дуже багато за 12 років, скільки я треную, вже 13 рік, дуже багато спортсменів було. Хтось уже залишив свою спортивну кар'єру, хтось далі виступає. Ну, якщо так от про останній рік говорити, конкретно. Про 21-й? Ну, є чемпіон Європи один, правда, він зараз вже в іншій країні проживає і працює. А серед тих спортсменів, які є, ну, багаторазові чемпіони України, призери і переможці міжнародних різних турнірів. Я так розумію, це різна вікова категорія. Коли варто дитині піти на таеквондо і до якого віку? Це, в принципі, мені здається, що не залежить від бажання тільки. Різні діти по-різному розвиваються на свій вік. Є дітки, наприклад, в 5 років вже такі гіперактивні, він вже слухається, все робить. Є такі діти, яким в 5 років ще трошки рановато. Але на рахунок там до якого часу, в будь-якому віці можна тренуватися. У нас є група, де тренуються дорослі люди, які приходять там в 30-20 чимось років. І до цього часу нічим не займалася, там взагалі ніякими видами спорту, ні легка атлетика, ні ігрові, нічого. І, ну, хочуть от щось спробувати, кажуть, от я хочу, ну, давайте будемо. Ну, звісно, це тяжко, тому що з дітьми легше працювати, але, ну, не відмовити не можу, тому... І чи вдається їм, чи є якісь результати, власне, серед таких спортсменів? Ну, серед старших спортсменів є результати, є, ну, почалося то, напевно, років 7 тому. Почали мої друзі займатися, ну, просто знайомі, скажімо так. І зараз вони вже самостійні тренера, вже здали там на другі дани, тобто потихеньку, самі того не замічаючи, вони втягнулися і вже самостійно тренують. От так, розпочинаючи в зрілому віці, скажімо вже, так? Ну, так, вони розпочали вже, там їм було за 30, скажімо так. Чи вони от всі прагнуть здобувати пояси, чи комусь це як хобі і задоволення просто? Ну, спочатку десь, може, ми їх і заставляли, підганяли, типу, ми говоримо, вже скільки років тренуєтесь, давайте будете потихеньку йти на атестації, здавати ті самі атестації. Потім вони здали
на перший дан і вже думали, що це буде все. Ну, ми кажемо, та ні, хлопці, вам треба далі розвиватися, тому що ви вже тренуєте дітей ще там декілька років, і ваші спортсмени вже також будуть мати, як ви, там, наприклад, чорний пояс, перший дан. Ви мусите розвиватися, йти далі, рухатись. Ну, успішно здали на другий дан. Пройде зараз там 3 роки після здачі, і вже будуть здавати на третій дан. Тому треба постійно рухатись, не зупинятися. Чи є такі вихованці, які, власне, приходять, от, та як вже Ольга казала, для себе? Тобто десь, можливо, для самозахисту, для того, щоб підтримати трішки фізичну форму, а там не збудувати спортивну кар'єру професійно. Чи є у вас такі? Ну, є такі спортсмени і в дорослому віці. Зараз недавно прийшла, ну, не знаю, там дівчина чи жінка, як назвати, 33 роки. Ну, хоче людина займатися. Ну, я не можу відмовити. Трошки у нас то все спочатку тяжко йшло, тому що, ну, нічим не займалася, ну, не координовано так трохи. Ну, але поступово рухаємося, навчаємося. Є спортсмени у мене в зрілому, ну, не в зрілому, там, скажімо, юнаки такі, 13-14 років. Ну, не хоче він виступати на змаганнях, не хоче займатися. Каже, я буду займатися тільки для себе. Говорю, добре, будемо займатися. Я так само приділяю увагу, як і всім, стараюсь навчити. Говорю, але, ну, крім спарингів, ти будеш вивчати, говорю, і термінологію, і технічну сторону. Кажу, тому що я не можу тебе тільки вчити одне, а в чомусь обмежувати. Тобто ти можеш не ходити, але ту програму, яку здають всі на атестаціях, ти мусиш її знати і виконувати. Можливо, прийде час, що ти передумаєш і все ж таки скажеш, от я хочу. Ну, тоді ти вже будеш готовий, і ми почнемо. Ну, це залежить, напевно, від бажання. І перейдемо до Андрія і до області, скажімо так. Ну, звісно, рік видався дуже непростий для нас. Але нам вдалося, як вже казав Сергій Юрійович, провести декілька турнірів. Ну, і самим таким яскравим, самим цікавим турніром, і до якого ми найбільше готувалися, це, власне, ці нагороди всі з цього турніру. Це був міжнародний турнір Open Cup of Івано-Франківськ-Сіті. От. Цей турнір у нас традиційно відбувається в жовтні, і цього року вперше до нас завітали спортсмени не тільки там з Молдови у нас були, а вже є спортсмени з Польщі. Вони нам обіцяли давно, і цього року вони приїхали. Ну, ми плануємо взагалі, щоб Франківськ став таким центром тайквондо в Україні. Це наша така мрія. І цей турнір, щоб саме цей турнір з цією назвою, він розвивався, щоб сюди люди приїжджали. Наше завдання, щоб зросла кількість учасників. І ми вже сподіваємося, що на наступний рік вже буде 7-8 країн-учасників на цьому турнірі. Тобто такі успіхи. Ну і, власне, якщо підкреслювати цей рік, десь кращих спортсменів, якщо виділяти. Ну, я би сказав, що це їх є декілька. Там у нас є такі, як Міського Дмитро. Вони ще такі молодші, але вони вже прагнуть, вони вже розвиваються. Це і Софійка Хомут, це і Саша Микіцей, який у нас вже чорний пояс, другий дан. Він уже досвідчений спортсмен, дуже вдало виступав на цьому міжнародному турнірі, показав рівень. Тобто, ну, загалом у нас є хороші спортсмени, є судді. У нас вже така, ну, досить хороша команда, яка прагне рости. Тобто ми ростемо, і наша команда має теж рости. Є вже молоді тренери. Наприклад, там Манюх, Олексій, Андрій, Влад, їм по 18 років вже. І, ну, вони навчаються в Прикарпатському, у них фах фізичного виховання і спорт. І вони вже також самостійно тренують. Ну, радує те, що діти, в яких ти вложиш, ну, на протязі там 10-12 років, в яких ти щось вчиш, і не пропадають всі, а дехто залишається, і є вже якась допомога, скажімо так. Зараз я тут в студії, а мій спортсмен вже допомагає, тренує, підміняє так, ну, власне, тренування. Я звідси буду бігти, допомагати йому вже. Тому це радує. Тобто є кар'єрне зростання, і поміж того, що ти можеш бути спортсменом і виборювати нагороди, ти також можеш тренувати людей. Ну, так, ми стараємося дітям пояснити і до батьків донести, що в дитячому такому юнацькому віці, коли вони займаються, тренуються, поки вони вчаться в школі, зазвичай там, поки батьки можуть всі змагання, турніри їм допомагати, що це не є кінець. Ти можеш, вже виходячи в доросле життя, навчаючись там в вищих навчальних закладах, ти можеш себе спробувати як тренер. І це вже є якийсь стимул, є якийсь, може бути, заробіток. І те, що в тебе було хобі, те, чим ти займався ціле своє життя, ну, і
можна сказати, те, що ти ну сам більше вмієш, саме краще, бо є такі, що ну крім тейквондо там або свого виду спорту нічого не вміють, і ти це можеш проявити і реалізувати як тренер. Це вже стає професією. Це вже стає професією, і коли воно поєднюється і професія, і хобі, це тільки в задоволення. Тейквондо – це і про фізичний стан, і про духовний. Як виховати цю духовність, насамперед, в діток маленьких? Так, звичайно, навіть сама назва, чому пишеться через риску, тому що тайквон – це символізує якраз фізичний розвиток дитини, а до – це шлях, це такий ментальний розвиток. От, і тому ми, коли про це говоримо, то, звичайно, з самого раннього віку ми починаємо брати дітей 5-6 років. Це діти такі ще не підготовлені, як ми говоримо, група початкової підготовки. Тобто вони вивчають якісь базові елементи тейквондо, рухливі ігри з елементами тейквондо. Тобто такі речі, які їм допоможуть в подальшому. А вже десь з віку 7-8-9 років вони вже починають серйозніше займатися, і вони вже визначаються в напрямку, де в них краще виходить. Тому що тейквондо – це різносторонній спорт, це не тільки спаринг, що там тільки бій, так як, от, наприклад, взяти бокс, що там тільки бій, в тебе більше варіантів немає. Тейквондо можна де завгодно. Є розділ спецтехніка, де можна в стрибку попадати на висоті в дошку і заробляти бали, вигравати і ставати навіть чемпіоном світу. Немає питань. Є розділ силовий тест, де треба розбити на кількість дошки. Є спаринг, відповідно, це саме яскравий вид, де спортсмени змагаються. Є формальні вправи туль, де спортсмени виконують дві вправи і перемагає той, хто краще виконує. Тобто це такі, якби, тобто кожен себе може знайти. Як на одному семінарі президент нашої міжнародної федерації, грандмайстер Чой Джунхуа, він починав семінар і каже, що немає такого, щоб людина не могла себе знайти в тейквондо. Каже, ти можеш, тебе не виходить то, можеш то, не виходить в спорті нічого, давай будеш тренером, не виходить тренером, давай будеш суддею, не можеш бути суддею, каже, ну то поможи заплати, дай гроші тим, хто може цим займатися. Він каже, ну немає, каже, такого, щоб ніхто себе не міг реалізувати. Тому тейквондо – це такий різносторонній спорт, і кожен себе може знайти. Я пам'ятаю, 5 років, так? Софійка з подружкою до мене прийшли, ну, хочуть записатись, спробували, ніби сподобалося. Ну, там півроку прозаймалася, Софія залишилась, подружка пішла. І потім, коли вже по закінченні 9 класу став якийсь вибір, там, ну, чи лишатися в школі, чи кудись іти, ну, якби я її там не підганяв, не настраював, ну, там думав, що може там десь підказував, а ти не хотіла би піти там після 9-го, наприклад, в коледж фізичного виховання. І, скажімо так, самостійно вибрала, і це дуже радує. Яке майбутнє ти бачиш для себе в спортивній галузі? Хотіла б стати тренером, щоб знаходити підхід до дітей. Тобто суто тренерство, якихось там досягнень чемпіонами Європи, світу, ти не мрієш про це, чи як? Ні, це просто не обговорюється, це само собою. Тобто тренер – це вже як додатково. Зараз ще планую займатися, досягати чемпіонату там України, суддівство, а далі, в подальшому, я планую стати тренером. Тобто ти бачиш свій життєвий шлях, пов'язаний тісно з цим напрямом. Тобто це твоє хобі, яке переросте у професію, про що ми говорили з паном Сергієм. Правильно? Так, звичайно. Окей, про цей, власне, от чемпіонат, про ці змагання. Ти брала участь? Так. Розкажи трішки про змагання, про свою участь, про свій здобуток. Можна взяти всі медалі на то. Перерахувати. Це всі твої, так? Так, це мій кубок. І це медалі. Перше місце я отримала за спарінг. Я перше спарінгувала з молдаванкою. А потім, після цього, на гранд-вечері я спарінгувала з дівчинкою з Дніпра і зайняла перше місце. Також перше місце у мене по силовому тесту. Третє місце по спецтехніці. І друге місце по формальних вправах туль. Це все тільки єдині змагання і скільки нагород, так? Так. А скільки часу змагання тривало? По днях, маю на увазі. Цілий день. Цілий. Ага. Тобто за один день. Уявляєш, за життя нас збирати за один день скільки. І ще й кубок. Так, стала кращою спортсменкою даного турніру. Вау. Ну тут тоді треба було перше це розповісти, а потім в мене б вже не виникло питання, чим ти плануєш займатися по житті, тут однозначно. Власне кажучи, Свійка теж розказала про гала-вечір. Це така цікава родзинка цього міжнародного турніру. Ми кожного року міняємо формат.
І цього року у нас був формат 5 поєдинків, 5 найкращих поєдинків в фіналі у різних категорій, в тому числі і є фінал. Тому що ми хотіли показати, що тайквондо – це не тільки для хлопців, бо багато думають, все, тайквондо – це тільки для хлопців. Так от був головечір, всі мали подати. Є і дівчата виступають, і хлопці, і молодші юнаки, і діти. І ми винесли оці 5 поєдинків, і вони були в переміжку з різними виступами артистів. Тобто це були і вокальні, і танцювальні номери дуже гарні. Тобто, і це все отак було. Була така програма побудована, і ну, всі задоволені. Це вже ми вдруге проводимо такий галавечір. Це от у нас змагання тривали до 6:30, і в 7 годині вечора у нас почався цей галавечір, тривав годину. І досить так, кажу, ми так оперативно, фактично за годину всю цю програму зробили. Ну, було цікаво. Це в 7 залі виключається світло, тільки одна, де один даянг центральний освітлюється, і така шоу-програма тайквондо. Я так розумію, ця шоу-програма, це було виключно наші, тобто місцеві українці, відповідно, як реагували на це гості з інших країн? Ви знаєте, ми спеціально зробили так, щоб були різні бої. Наприклад, наші спортсмени франківські були в всіх фіналах, але з різними спортсменами, з різних регіонів і країн. І особливо самий цікавий був бій, це був останній бій, коли билися дорослі, 18-35, понад 82 кілограми, і наш франківський спортсмен змагався з польським. Ну, на жаль, програв мінімально, але це ще раз доводить те, що суддівство і все решта у нас було в порядку. Чесно. Тому що, якщо говорити, деякі от скаржаться, наприклад, що приїжджаємо в ту країну, і там всі підсуджують там полякам і так далі. У нас, як всі бачили, що все чесно, він виграв, ніяких питань. Тобто ми стараємося це підтримувати. Спортсмен ж був трошки молодший, ще неповнолітній, але все ж таки досвідчений, хороший такий. Ми вирішили виставити його проти дорослого, досвідченого 23-річного поляка. Ну, це досвід, так розумію. Це досвід, і, ну, скажімо так, це все вирішилось майже на останніх 20 секундах до кінця, тому що Олександр вигравав, і в кінці я вже переглядав декілька разів відео, під свій удар поляк йому наніс удар ногою в голову, незамітно, але судді побачили, все чітко записали, тому... Міг і перемогти, але це, ну, якби, то не є основне для нього, це більше стимул, тому що хороші спортсмени, він виступав, він відчув, якби, скажімо, таку здорову, сильну конкуренцію. Зараз вже ми готуємося під наступні турніри, і ще з більшим таким завзяттям готується і тренується. Про наступні турніри згодом розкажемо, але зараз мені цікаво, наскільки є популярним тайквондо, як в області, так і Франківську. Ну, тайквондо розвивається у нас зараз і не тільки в місті. У нас наші тренери, і, зокрема, і я, ми тренуємо в ближніх селах нашої вже ОТГ. Це і Березівка, і Павлівка. Ну, Павлівка, правда, не наша ОТГ, але Ябнинське, але все рівно. І Підлужжя. Тому дітей треба зацікавлювати до спорту, щоб діти не сиділи тільки в цих, ну, гаджетах, в телефонах. В них і так зараз онлайн-навчання, і вони, скажімо так, хоч не хоч сидять, ну, вдома в своїй кімнаті чи в квартирі і не можуть нікуди вийти. І треба давати їм якусь альтернативу. Мають бути якісь рухові ігри, рухові види спорту. Хоч футбол, іди на футбол, хочеш там тайквондо, чи бокс, чи легка атлетика. І це мають ще й батьки плюс за цим слідкувати, і якби дітей направляти і заставляти також. От ви кажете, що є в Ямниці і в інших прилеглих селах. Чи ви приїжджаєте, чи діти до вас приїжджають? Ну, тренера приїжджають на місце в зал і проводять, так. Стосовно гендерності, от Софія, як представник прекрасної половини людства, як твої подруги, там, ровесники, не тільки подруги, а й друзі, хлопці, як вони реагують на твою діяльність, на те, що ти займаєшся тайквондо? То, ну, здавалося, можливо, це стереотип, тому ти мене зараз одразу поправ, що не дівчачий вид спорту. Ну, чому це він зараз, тайквондо, стало дуже популярний і серед дівчат? У мене багато знайомих, друзів ходять на тайквондо, ВТФ також, бо я вчуся в коледжі фізичного виховання. Також ходять дівчата на бокс, на боротьбу, багато таких навіть трошки гірших, ну, там, де більше... Більш травматичні. Більш травматичні, так. Ну, тут зрозуміло, бо це коледж фізичного виховання. Але якщо повернутися в шкільні роки, тобто, де не всі там чимось займалися, як тоді реагували?
Ну, добре, нічого не казали поганого. Ну, то ясно, боялися. А що казати? Попробуй щось сказати. До речі, Софія затягнула до нас зал свого хлопця. Він, Володя, з нами літом поїхав в табір, відбув з нами цілолітній табір, вони разом поїхали. І зараз успішно ходить, тренується, ну, займається якби для себе. Ну, але все ж таки є робота, працює. Спільне захоплення. Так, це дуже класно. Ну, а тренери, ви тоді розкажіть, яке от відсоткове, можливо, співвідношення хлопців і дівчат у вас? Звичайно, хлопців більше трошки, але ми по останніх роках дивимося, що динаміка росте, дівчат більше приходить. І в мене, наприклад, особисто в мене в Горниках, де я треную, більше дівчат займається в групі. Ну, це дивно мало би бути, але кажу, такі якісь, не знаю, хлопці, чи не хочуть, чи щось вони бояться, чи ще якісь страхи в них є. Ну, більше дівчат у мене в групі, отак. Я думаю, що дощ частково навіть страх присутній те, що дівчат багато, і думаю, бо дівчата будуть краще за мене. Може бути все. Як це відбувається? Мама, тато приводить маленьку донечку. Що вони вам кажуть? І чим вони керуються, що саме таеквондо? Якщо це маленька дитина, це, в принципі, не дитини вибір так загалом. Дуже такий страх в них всіх. Вони спочатку, а що він буде робити? Він зразу буде битися, він зразу на змагання. Я кажу, ні, спокійно. Кажу. Він спочатку каже, ми вивчаємо базову техніку, фізична підготовка. Все. А, ну то добре. І тоді вже так вони залишаються. І ми так і проводимо. Переважно перші півроку, рік діти у нас ніде не задіяні, які приходять, саме початківці. Вони вже йдуть, коли йдуть на першу атестацію. Це коли треба здавати на ПСЕ. От у нас атестації і змагання, вони йдуть паралельно. Це такі речі, які не пересікаються. І ми говоримо, що спочатку дитина здасть на пояс якийсь, буде мати вже якийсь рівень. Мама побачить, тато побачить, все, в нього є якийсь рівень. І вже тоді ми вже пропонуємо, у нас же йдуть змагання. Все, будь ласка, йдіть на змагання, пробуйте. Вони попробують, ага, вже є і другий напрямок. І вони так потихеньку ми їх до цього долучаємо. Тобто це все поступово. А звичайно, спочатку дуже сильно переживають батьки, бо тому що от таких маленьких приводять, кажуть, ну як, що він там зразу в бій йде, там, я кажу, ні, все нормально. Щодо атестації, який відсоток від усіх учасників атестації проходить певний рівень? Відсоток? Всіх учасників, скільки проходять? Це 70, це половина, це 100. Ми раніше було як, ми атестацію проводили і вже тоді вирішували на атестації. А тепер ми трошки змінили, тому що батьки ображаються. От, наприклад, буває так, навіть не стільки діти, а батьки починають, що от він не здав, той теж робив, він непогано робив. Щоб цього не було, ми проводимо за тиждень до атестації, ми проводимо семінари у кожного тренера окремо. Тобто по всіх залах нашого осередку я проводжу семінари окремо і відбираю дітей. Тобто я говорю, там, ці готові, ці не готові. Все, він знає. Якщо він їх веде на атестацію, це під його відповідальність. Все, він привів, і тих, хто я сказав, що вони готові, вони здадуть, ну, 99%. Вони на атестації здадуть, а решта, ну, це вже може 50 на 50. Тому така ситуація, щоб ніхто потім, ну, не ображався, знаєте, бо то... Ну, звичайно, тут і діти, і справді. Так, тут така справа досить тонка. Тому ми щоб це уникнути, і отак так зробили. І зараз з цим порядок, і всі задоволені, всі атестації здають. Круто. Ну, і наостанок. Цілі, плани на наступний рік. Можливо, що в цьому році щось встигнете по чемпіонатах, змаганнях і так далі. Ну, в цьому році планую поїхати на турнір в Київ по кікбоксингу, тому що... Правила у нас суміжні, подібні. Я хочу вивести своїх спортсменів, спробувати себе там. Ми вже, ну, раніше їздили, потім якось так дали паузу, тільки в таеквондо сиділи, хочемо поїхати на кікбоксинг. Ну і сама головна ціль – це наступний рік чемпіонат світу. От навіть десь, може, оцей турнір по кікбоксингу я собі пов'язую з чемпіонатом світу, тому що все рівно велика конкуренція, багато спортсменів, і для досвіду воно буде дуже добре. У вас які плани? Чи у вас спільні плани? У нас плани спільні. Зараз також, так як ми говорили про атестацію, 18 грудня перед Миколаєм ми дітям робимо подарунок, атестацію. Ага, вони такий зможуть... приємний. Так, вони самі собі зроблять подарунок. От, і це буде така завершальна подія. Власне, ще на цю атестацію теж буде маленька подія, бо ми вже ввели, вже 4 роки у нас є така премія «Краща спортсменка року» і «Кращий спортсмен». Ми стараємося відзначити по одній людині. І беремо
в підсумок все. І змагання, і ну, думка тренера, і думка там інших, щоб ну, все було якби об'єктивно. І стараємося їх нагородити якимись цінними подарунками, щоб діти мали заохочення і розвиватися, і рости. Ще не знаємо, хто буде цього року, будемо ще вирішувати. Ще є час, можу так, себе ще проявити. Ще є час. Добре, будемо дякувати вам за розмову, Софійка, тобі і твоїм колегам, спортсменам. Колегам-спортсменам бажаємо якомога більше здобутків, щоб ви ніколи не сходили зі своєї цілі, щоб ви, певно, не йшли. Ну, а вам, шановні тренери, бажаємо віддачі від ваших підопічних, від ваших людей, дітей, які дивляться на вас і бачать у вас той ідеал і ту ціль, яка допоможе їм дойти до своєї вже особистої цілі. Дякуємо вам за розмову. Дякуємо. Шановні глядачі, бажаємо всім вам продуктивного тижня. Олічка, скажи щось гарне, що на кінець. Зустрінемося наступного понеділка. Це, я думаю, найкраще, що може бути. Бережіть себе. Па-па. Па-па.